Путін і його диво Орєшнік. Путін намалювався в ефірі та повідомив про те, що Росія застосувала по Україні якусь нову балістичну ракету «Орєшнік». Скажу так, за всі ті роки, що я, наприклад, стежу за російським ВПК, я жодного разу нічого не чув і близько навіть про те, що називається «Орєшнік». Але що це за ракета? Отже, дослідно, Путін заявив, що ракети атакують ціль зі швидкістю 10 махів. Це, вибачте, 2,5-3 км на секунду. Сучасні наявні у світі засоби протиповітряної оборони і створювані американцями системи протиракетної оборони в Європі подібні ракети не перехоплюють. Це виключно. Так-так-так, щось подібне ми вже чули про кінжали та циркони. До речі, а який сенс створювати нову гіперзвукову ракету, коли є кінжали і циркони? При цьому тактико-технічні характеристики такі самі. 10 махів і навіть більше у Х-47М2 кінжал, який успішно збивається ЗРК «Петріот» і «Самп-Ті». Тут підґрунтя насправді ось у чому. Приблизно у другій половині дня на багатьох російських майданчиках я спостерігав спробу виправдати удар по Дніпру тим, що там застосовувалася не міжконтинентальна балістична ракета, яка асоціюється з ядерною зброєю, а балістична ракета середньої дальності – БРСД. Тобто російське інформсередовище отримало вказівку применшувати значення того засобу, яким було завдано удару по Дніпру. А тепер на арену виходить головний шизофренік всієї Росії і заявляє про якийсь гіперзвуковий орєшнік. Ні-ні-ні, це не була ніяка міжконтинентальна балістична ракета, це був звичайний конвенційний орєшнік. Схоже, після досконалості і розуміння, що зробив і які можуть бути наслідки за настільки незначного первинного ефекту, після того, як експертиза точно вкаже, що за ракета була застосована по Дніпру, дехто в Кремлі може сильно злякатися. Чекаємо з нетерпінням, коли цю диву ракету нам покажуть, і щоб зробити відповідні висновки і не тільки. Її ж покажуть, правда? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, покажуть там таку ракету чи ні? Ну і, звичайно, що можете висловити в коментарях свою думку. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані.